Зусиллями координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими триває процес повернення тіл загиблих захисників Маріуполя. На сьогодні вже вдалося повернути 210 наших військових. Більшість із них – героїчні оборонці Азовсталі. Всі загиблі мають повернутися на підконтрольну Україні територію, і кожного з них проводять в останню путь з належними героям почестями. Координаційний штаб за дорученням президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил, працює над тим, щоб повернути кожного полеглого. Триває робота над поверненням додому усіх полонених українських оборонців. Слава Україні!